у нас в гостях тренер, бізнес-тренер, мотиваційний спікер Пенсак Людмила. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, насправді, готуючись до сьогоднішнього ефіру, я думала підготувати кілька таких схем, моделей. Але зазвичай всі вони дуже схожі і всі вони дуже перегукуються. Починаючи з таких елементарних, як колесо життєвого балансу чи карта бажань. Це такі лайтові речі. А перше ще раз? Колесо життєвого балансу. За карту бажань я трошки знаю. Це такий коучинговий інструмент. Так, це якби потрібно на, скажімо так, на форматі, на ватмані намалювати по бажанні якісь, що ти хотів би, так? Фотографії. Так, зараз така візуалізація. Так, і зараз розкажу, чому саме воно працює. Це дуже-дуже такі легкі, лайтові інструменти. Завершуючи такими бізнес-інструментами, як Scrum чи Agile, на сьогоднішній день інноваційними. Я все трошечки розкажу про кожне. Я в шоці, чесно. Але всі вони працюють, І це треба враховувати. Є певні правила, які не дозволяють тим схемам нам реалізовуватися в житті. Виходить так, що ми в кінці року зазвичай, ну це такий масовий психоз, я б сказала трошечки, всі починають резюмувати, який був рік, успішний, що вони хочуть тоді. Дуже багато різних щоденників, мотиваційних, надихаючих таких, які тримають в тонусі, такі з подачотністю. Ну дуже багато інструментів, але щось не йде. Чому не йде? Щось не виходить. Якийсь зовнішній фактор, якась ситуація, якийсь форс-мажор, да, я не зрозуміла чому. Я саме зараз хочу поговорити, чому якраз виникає такі ситуації, коли воно не йде. І що впливає на те, щоб воно все-таки пішло. І я підготувала маленький такий схемку. Це в нас зображений наш мозок. Ось, якщо от взяти, зараз річки розкажу. По великому рахунку, тут зображена інформація, яка вже давним-давно досліджена, підтверджена, можна тільки подякувати науковцям, більше і більшій кількості з них хіба що в молитвах, але вони молодці, свою роботу зробили. І основний акцент в чому виходить? Ви ж чули, що спочатку все в голові, а потім все в реальності. Ну, така затаскана вже фраза на сьогоднішній день. Як воно в реальність приходить і що блокує, щоб воно прийшло в реальність? Схема нашого мозку, грубо кажучи, вона ділиться на три основних ключові частини. Перше – це рептильний мозок. Це той мозок, йому десь близько 50 мільярдів років. Це мозок, який був зародився ізначально, коли там початки нашого Homo sapiens були взагалі. Тут якраз знаходяться оці наші програмки серцебиття, дихання і так далі, Але основний акцент в тому, що цей рептильний мозок, він не тільки оці базові програмки прошиває, він прошиває програмки, як жити, як сприймати світ, як реагувати. Чомусь одні люди в тому самому місці живуть з таким статком, другі з таким. Одні спілкуються з ним оточенням, інші з другим. Це все ось тут. Ми не можемо на нього впливати, так, безпосередньо, але сюди попадає дуже багато програм, і дуже багато психологи працюють якраз в дитинстві, туди прошивається, як кажуть, прошивається. Наступна частина – це йде лімбічна система, це так званий, там червоним я виділила, так званий емоційний мозок. Тобто, якщо ви чули на сьогоднішній день такий термін – емоціональний інтелект. Може, наступного разу поговорити про цю тематику більш глибше, але що тут відбувається? Ось ці емоції іде живуть, бачите, внизу я підготувала базові емоції, там страх, гнів, сум, презирство, відраза, радість, здивування. Це вони там, власне, в тій лімбічній системі? Так, це вони там живуть і, знову ж таки, вони, в них є певна своя градація, тому що певні з них появилися раніше емоції, а деякі пізніше. І самі перші емоції, які появилися, це був страх і гнів. Знову ж таки, пов'язано з еволюцією, тому що людина боялася, щоб вижити, і вона зробилася сердита, коли в неї забирали її їжу. Тобто це перші емоції. І це ті емоції, які дуже наближені до рептильного мозку. І саме тому збуваються всі наші негативні очікування. Саме тому я так і знав, що так і буде, і воно так і відбувається. Тобто потрібно бути налаштованим все-таки на позитивно на все дивитись. Зараз я трішки до цього підійду, просто я зараз обґрунтовую, чому от ми типу плануємо, пишемо різні схеми, клеїмо картинки на карту бажань, підбираємо, вирізаємо, тратимо піввечора, щоб знайти гарну картинку. А потім і воно не йде. Тому що ми дещо злякалися. А оця штучка називається рептильний мозок, оця рептілька. Каже, ага, ти боїшся, значить, треба пустити реалізувати цю програмку. І вона реалізовує. І все сипеться. Зрозуміло, чому. Далі, знову ж таки, сум, презирство. І наймолодші емоції – це радість та здивування. Грубо кажучи, вони живуть вище.
Тобто це старіші емоції, але це якраз ті емоції, які допомагають нам реалізовувати наші бажання і наші плани. Саме цікаве, що верхня частина – це неокортекс, ця кора, оце ж малюночок, ми бачимо мозок зображений, як то кажуть, горіх. Оце верхня частина. Ось там живуть думки, логіка, раціональне рішення, розум, усі речі. Тобто тут ми все плануємо, тут ми все считаємо, виводимо аналітику, аналізуємо. Включається оця штука. Та-дам! І все блокується. Рептілька пускає свою програму і починається. Я знав, що не получилося і як не вийшло. Саме цікавий момент, що в жінок, знаєте, чому кажуть зі сніжинки відьми? Чому? Тому що. А тому що? Тому що лімбічна система в жінок, вона більш насичена кровотоком. Знову ж таки, зв'язано з еволюцією, тому що інстинктивно жінка мала зберегти своє дітьо, виростити, вона більш мала переживати за нього. Ось ця частина вона найнасиченіша. Тому вони емоційні, тому вони плачуть. Особливо, коли йде, знову ж таки, гормональні якісь дисбаланси. Не бажано не попастися жінці в той момент, коли вона не задоволена. Кажу з наукової точки зору. Я бізнес-тренер, я не шаманю. Я розказую речі, які доведені науково. А у чоловіків більше рептильний мозок, так? Я посумаляю. Ні. Рептильний мозок всіх однаковий. Базові емоції також всіх однакові. Незалежно від того, чи ця людина живе в Африці, чи людина в Азії, чи в Америці. Тобто це такі базові речі, базова модель. Люд, я змушена вас трошечки перебити, ну якби час ефіру у нас все-таки такий трошки обмежений. От практичні поради, що б ви радили, як нам ставити цілі от напередодні і їх досягати? Отже, щоб ставити цілі, мають бути конкретні правила. В першу чергу, зверніть увагу на те, що ця рептилька, оце рептильний мозк, це який пускає програми, вона вибирає найлегший шлях, найкоротший шлях, вона дуже любить нас обманювати. Коли ми хочемо Париж, бац, попадаємо в ресторан під названням Париж. Все, вона думає, програмка виконана, розслабся, Париж є. Далі, рептилька дуже зберігає ресурси, знову ж таки, зв'язано з життєдіяльністю. Щоб все відбувалося просто, легко, до наступного питання, щоб хватило сил. Тобто, чому ми так любимо лінитися? Чому нам так добре, так в кайф включити лінь? Далі, наступне правило. Чим сильніша емоція, тим краще збиваються правила. Краще збиваються цілі. Дуже важливо, коли ви плануєте, там використовуєте різні інструменти, щоб досягти цілі, дуже важливо це все прописувати наглядно, сенсорно, очевидно. Тобто я побачу, я відчую на дотик, я відчую на запах, я почую. Якщо побачу Париж, то саме місто Париж, я побачу вигляд, я побачу круасан на своїй тарілці, вечеряючи там на Ельфовій башні. І буду дивитися Ельфової вежі. Так. Я відчую запах свіжоспеченого круасану. Таким чином треба будувати цілі, таким чином треба їх прописувати, візуалізовувати. От тоді у вас всі шанси, що ваш рептильний ваш мозок цю програмку запустить, і ви отримаєте все, що бажаєте в 2019 році. Ніякого негативу, тільки про хороше, про велике, про світле, мріємо. Все на радості і на здивування, на радості і на здивування. Ну, бачиш, ти кажеш, що це все на позитиві. Важко іноді, як приймати те все. Треба вчитися себе якось міняти. Примушувати. Так. Якась, щоб була трансформація, знаєш. Це робота над собою, це постійна робота над собою, такий перманентний процес. Ну, цікаво. Ну, складно, друзі, чесно. Да ладно. Цікаво. Мало часу, але дуже цікаво. Я думаю, ти скористуєшся з цими порадами, правда ж, Людмили? Ти вже знаєш, як над собою працювати, як... Ну, десь так. Я побачу, і я відчую, і я почую. І бережемо себе на лінії, бережемо себе на найкоротшому шляхі. І, знову ж таки, чим сильніша позитивна емоція, тим швидше це реалізується. Люд, ну і кілька хвилин про вас. Які очікування вас стосовно нового року? Очікування? Ви знаєте, я взагалі така вся цілі досяжна. У мене стільки цілей, я настільки... Але виходить досягати цілі? Звичайно. От саме, це все працює. Це все так працює. Ви знаєте, я кажу, це якась магія. Це прекрасно. Це настільки прекрасно, настільки воно надихає. І знову ж таки, коли ми виконуємо певні завдання, навіть маленькі завдання, в нас в організмі виробляється гормон дофамін, сплеск, цей маленький гормон щастя, який нас вознаграждає за те, що ми зробили ту і ту задачу. Він трішечки такий ризикований, бо після нього
можливо, легка така втома є, але це не страшно. Коли ми проходимо з кожну сходинку, ми такі заряджені, ми такі мотивовані, це дуже чудово. До речі, а ви робили собі, наприклад, якусь дошку візуалізації? Боже, в мене тих дошок. Що багато? Ну, от, наприклад, якщо брати ваш попередній рік, робили ви, напевно, цю дошку бажань, так? Так, робила дошку бажань. І що збулося? Ви знаєте, ну, в мене економічна освіта, я все любитель в цифрах зображати. В цифрах не збулося нічого. Тобто я зрозуміла, що все-таки підсознання, оцей рептильний мозок, він більше реагує все-таки на картинки, на емоції, на відчуття. Те, що цифри, ну, таке, ну, це мій досвід. А як же лімбічна система? Емоції. Ну, от я теж про це думала, я ж все-таки жінка. У мене ж там же ж кровообіг потужний. Недоработки якісь. Звичайно, мене накриває, як всіх звимертих людей. І страх, і гнів, особливо гнів. Коли там якась пісня на камінь находить. Це все нормально. Але просто з цим працювати. Треба стоп. А гаразд, а що стосується прикмет? От ми говорили якраз про новорічні прикмети, от ви в це вірите? Прикмети, знаєте, тобто, це ж теж якимось чином пов'язано, ну так, напевно, от з тим, про що ми говорили, що не роблю того, бо чи... Ви знаєте, є така річ, як теорія спіральної динаміки, і там автори цієї теорії, вони ділять свідомості, ділять людей, категорії, компанії на певні рівні. І ось цей рівень прикмет – це такий так званий фіолетовий рівень магії. Тобто, якщо ви знаходитесь на цьому рівні, окей, воно вас працює. Ви не дарма ось сьогодні фіолетовий одягнуті. Фіолетовий рівень. Так. Якщо ви трішечки вище, ну то ви так, ну так відноситеся. Осознаніше. Таким чином. Прекрасно. Ну, що, мені це подобається. Так, трішки мало часу, я б хотіла більше розказати, більш насиченіше. Але... Ну, можете і розказати, да? те, що часу ще трошки є. Добре. А то я так поспішала все вкласти в одну, так, лаконічненько бути. Тому що знаєш, наскільки важливий час. Знову ж таки, наскільки важливий час. Ми дуже, плануючи, якраз розписуючи цілі, ми дуже думаємо, що там, о, потім, ай, там зроблю, а потім раз-два, 10 число, різдво прийшло, 10 число. Це третя частина місяця прийшло. По великому рахунку, а ми ж не врахували ці речі. Тобто робота має бути щоденна, робота має бути, от ви сидите на дивані, ви відчуваєте, так? От такий у вас диван, у вас таке відчуття, комфортно, некомфортно, там спину сперлись, не сперлись, так? Як ви хочете сидіти на дивані через місяць? На цьому дивані чи на іншому дивані? Тобто, знову ж таки, ми скануємо через те, якого кольору буде диван, що я відчую на дотик, як я відчую на запах, яка атмосфера в студії. Ми з Рігіни почали вже совитись по дивану. Що я почую зі сторони колег, що я почую від своїх гостей? Ну, тобто, ви, я просто такий... І в якій позі я буду... Ну, це такий лайтовий приклад, але він просто зрозумілий. Так ставимо цілі. Знову ж таки, також є дуже гарний інструмент, як піраміда логічних рівнів. І автор Роберт Діттлс, він рекомендує ставити цілі на рівні поведінки. Тобто, якщо бажаємо схуднути, то ми ставимо ціль не схуднути. До 8 березня, наприклад. А щодня присідати 120 разів. Я думав, що так, не відрізнятися від решти, так що решта наберуть ваги, і будеш почуватися комфортно. Тобто ставимо цілі на рівні поведінки, що будемо робити. І знову ж таки скануємо через цю призму. Побачу, почую, відчую. Зрозумію. І емоції. Де брати емоції? Де брати емоції, коли накриває? Знову ж таки, чому не задає таке питання? Так, а де ж їх брати? Брати? Таке поширене питання. А з минулого? З минулого. Знову ж таки, це техніки НЛП йдуть, але в нас в житті досить багато ресурсів вже було. Як написано в Біблії, що було, те й буде. Ми згадуємо найяскравіші події в житті, там, попередній період, юність, дитинство, неважливо, це у вас було, це у вас в спогадах. Воно вже є, програмка ця в рептильному мозку, вона вже збережена. Згадуємо цю емоцію і, знаєте, так подумки ми її розкручуємо, як вихр, вона так нас наростає. Ви згадуєте деталі, ви згадуєте за оцими призмами, що я бачила, що я чула, який був запах, яка була атмосфера, яке було освітлення. Розкручуєте, і все, і ви включаєтеся. Можна також використовувати таку техніку, уявити, якого кольору ця емоція, або якого кольору ця ситуація була. Це взагалі дуже легко, рептильний мозок дуже обожнює такі речі. І ви як-то ніби подумки, як-то пропітуєтесь, як губка, цією інформацією, цією емоціями, все, і виходите і
дайте ефір. Ну, це в принципі, щось подібне. Ну, нас в театральному вузі вчили, що для того, аби викликати потрібну емоцію, є таке поняття, як маночок. Це теж подія з минулого життя, з якогось там, ще те, що викликає потрібну емоцію. Ти знайшов її і приніс сюди. І приніс сюди. Ось це, якраз оце та сама схема. Ну, я не знала, що в театральному таке вчать емоції. Круто. Так само ми притягуємо ці емоції, пам'ятаємо. Щоб нам не попастися в оцю ловушку, ми повинні сфокусуватися якраз на ось цих емоціях. Тобто ми продумали, прописали, прорахували, згадуємо. Немає зараз радості? Згадуємо радість. Накручуємо радість, емоції йдуть, дойдуть, тому що вони тут. Примушуємо себе радіти. Крім того, що ми примушуємо себе радіти, ми примусимо себе до успіху. Тому що програмка запускається і отримається потрібний результат. Так. Ну і ще таке питаннячко. Люда, чи ви вірите в те, що коли от під бій курантів люди загадують бажання, є шампанське, беруть там, пишуть якби на папірці, я знаю, підпалюють, спалюють, тоді цей попіл кидають шампанське, випають. Як ви до цього відноситесь? Знаєте, я знову ж таки наукової точки. Чи може магія чисел впливає на що збувається, чи не збувається, ваша думка? Моя думка – це дуже сильний, потужний енергетичний потенціал. Мега сильний, тому що в один момент стільки людей позитивно налаштовані, стільки людей. Знову ж таки, якщо говорити про алкоголь, то алкоголь також ну, в певних мірах він є ресурсний. Чому, розкажу. Тому що алкоголь, якщо ви хочете, щоб збулися цілі, треба злегка виключити ось неокортекс. На емоціях все йде чик. Легко і просто. Алкоголь якраз оцю штуку виключає. Виключає, так. Як то кажуть, мене накрило. Ні, не накрило, а розкрило. Оця штука тидінь, розкрилася, і все, пішла жара. Якраз легка доза алкоголю, вона виключає цей неокортекс, і тоді плюс оця енергетика, плюс така кількість людей налаштовані позитивно, всі в очікуванні чогось нового, всі вірять в це нове. Це дуже круто. В цей момент послати нужну, потрібну програму як рептильному мозку, так, як то кажуть, і вселенної. Як Маркс Садовський казав, фраза є така, думнули разом. Ось ця річ. І я дуже до цього завжди чекаю Нового року. Взагалі для мене Новий рік – це таке свято дитинства, це ялинка, це іграшки, це таке сімейне, завжди мандарини, олів'є, ну класика, там, знаєте, як всіх людей, в принципі, з постсовєтського пространства. Ну і всі очікують, що щось відбудеться таке доленосне в цей період. І навіть вони не те, що очікують, вони, мені здається, вони здатні просто поміняти, ну, дійсність поміняти, да, своє життя. Якщо хочуть змін, то на краще, звісно. І дуже важливо це контролювати якраз емоції в цей період. Не дай Бог ви зацепитесь усюди. Я слухала ваш ефір зранку, ви говорили, як там, ви проспали рік, там, були на самоті рік. Оце якраз я про це говорилася. Тому що зловилася ось ця програмка і вона пішла. Ну, рептильний мозок, що ще хотіти від рептилі взимку? Вона спати хоче. Це, знаєте, такий Мерлін, тільки Мерлін був розумний, а воно не дуже. Йому все одно, що ви там хочете. У нього є програмка, він виконує. Потрібно туди, потрібну програмку запустити. І отже, Новий рік, оця енергія, оце натхнення якраз на позитивних емоціях, якраз очікування. Я сама кілька разів ловила себе на думці, що в мене були такі нові роки, де от там щось метушишся, щось готуєш, і така думка, блін, ну все на мені, все я маю зробити, діти маленькі, і чоловік же собі там розслабився, а я щось там готую, що пара, що я це, я чувпуся, все на мені, все на мені. І цілий рік я чувпуся, і цілий рік все на мені. Після цього я сказала, ні, до побачення, Новий рік – це для мене також свято. Так. Цю програмку я жінка знати. Теж людина. Так, але знову ж таки, ті жінки, які все-таки змушені сьогодні всі ці питання вирішити закрити. І закрити. Чому вони так? Змушені? Вони так себе поставили. Мені здається, що ніхто... Знаєте, їм так подобається. Так, або їм так подобається. Так, я з вами згідна, але з іншого боку, якби дуже багато людей все-таки зустрічає нові роки вдома, правда ж? І все це лягає на тендітні жіночі плечі. Тому що треба все-таки стіл приготувати так, чоловік може там олів'є помогти накришити, там, я не знаю, там, ялинку прикрасити. Канали на телевізорі перемкнути. Ось, але все рівно, ну, якби, і діти ж підбігають, мама, дай, подай, там, допоможи, правильне уваги. Правильне планування. Знову ж таки, міні-цілі наші. Тобто, навіть якщо ці питання і нам потрібно робити по ходу дня, все це робити треба в гарному настрої. Звичайно, так? Звичайно.
і не поспішати, врівноважено, думати про приємне. Знову ж таки, нема приємного, згадуємо. Згадуємо приємне, так. Підтягуємо приємне, сіла, розслабилась, зробила каву, сіла. І включила серіал свій улюблений, якщо ти любиш серіал. Включила улюблену музику. Під музичку, і хай весь світ зачекає, знаєте, так, це так, свій так, серій. І треба любити себе, полюбити себе. І, до речі, і сьогодні гостя в нас ще буде. Ви можете залишитися, зачекати, послухати теж цікаві рекомендації з приводу зовнішності, як встигати все поєднувати. І побут, і при цьому залишати щирівно. І в другого числа в нас теж буде в продовження цієї теми теж дуже цікава гостя. Супер. Такий коротенький анонс. Супер. А саме просто важливе, що дійсно бути красивою, бути, як ви кажете, доглянутою, це дуже ресурсний стан. І там треба сфокусуватися на ці речі. Це дуже важливо для жінки. Це велика робота. Ну так. Але потрібно над цим працювати. Бути гарною – це найскладніше, що може в цьому житті бути. Ай, не кажіть, не кажіть. Хай не приведуть експерта, і про чоловік я розкаже. Так. Дякуємо. Да, будемо дякувати, Люда, вам за таку цікаву розмову. Схемку ми залишимо. Схему залишимо, поділимось з колегами. Так. Покажемо, розкажемо. Так, ну і давайте до нашого опитування. Все-таки, от ми говорили про те, що минулого тижня, і сьогодні ми підбиваємо підсумки нашого опитування, з'ясовуємо. Давайте я заберу досочку. Ага. Так, ну я подалі від вас просто, бо хто вас з тих жінок знає? Все-таки схемка буде нам. Лімбічна система працює дуже потужно. Так, рептильний мозок почав працювати. Отже, до якої групи належите ви? Для вас рік був 2018 вдалим? Чи от... Однозначно вдалим. Дуже мене багато прорив, особисто в мене, професійному плані, особистому плані, трансформаційному плані. Дуже вдалий. Цей рік був дуже вдалий. Прекрасно. Значить, ви... І бажаємо, щоб наступний рік прийдешній теж був вдалий. І в 100 крат, як то кажуть, кращим, ніж попередній. Так що хай все вдається. Так, ну і будемо вас в наступному році знову ж таки запрошувати, бо мені сподобалися ці от... Старая часть мармізонського балету, так? Так, мені стає зрозуміло моє життя. Отже, друзі, це «Добрий ранок» на Аверсі. Дякую вам за те, що ви завітали.